збираються біля міської ради та рушають пішохідною соборною. Поверніть 123-ю на південь! Поверніть 123-ю на південь! Таку акцію у Миколаєві організовують вчетверте. Планують виходити і надалі, доки 123-ю бригаду не виведуть на південний напрямок, говорить організаторка Вікторія. Вивели логістику, там зв'язок і так далі, а хлопці, які там боронили і боронять, їх ніхто не виводить і не збирається звідти виводити. Тому ми сьогодні спілкувалися з командуванням, але так, як нам сказали, комбриги всі знаходяться на виконанні бойового завдання, нормальної інформації ніякої нам не дали. Попередній мітинг відбувся 11 жовтня. Тоді 55 людей вимагали надати підрозділам 123-ї бригади більше озброєння, говорить Вікторія. Додає, ситуація з їх рідними не змінилась. Але, як нам сказали, то за штатом вони всі нормально укомплектовані так, як треба. Але ж це не так. Вони не укомплектовані нормально, вони з автоматом, вони там є якісь кулемети, але це ж не те. Тих технік дуже багато, і різно, і танк, і міномети, і також дрони, а зв'язок виїхав, а хлопці чим захищаються від дронів, тоді в мене питання теж таке. Нам нічого не відповіли на цей рахунок. Зв'язатися з 123-ю бригадою Суспільному наразі не вдалось. Під час попереднього мітингу родичів бійців 11 жовтня пресофіцер 123-ї бригади територіальної оборони Руслан Голосний повідомив, озброєнням бригада забезпечена згідно штату підрозділів територіальної оборони. Втім, вкрай не вистачає засобів РЕП та дронів. Військовослужбовці продовжують виконувати бойові завдання на Донеччині, в тому числі ті, які раніше самовільно залишили позиції на Сході. Валентина Гурова, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.